У Чернігові скасували конкурс із визначення перевізників на автобусних маршрутах номер 14, 22А, 29 та 36. Причина – жоден перевізник не виявив бажання їх обслуговувати. Чому так, дізнавалася наша Альона Макаренко. Чернігівець Олексій Герасимчук живе в районі дачного масиву Жавинка. Каже, після того, як минулого літа перестав курсувати 36-й маршрут, дістатися до міста стало складно. Інколи доводиться ходити пішки. Не вистачає і дуже не вистачає. Тому що елементарно дітей в поліклініку повезти, треба їхати з пересадками. В садик – те ж саме. По загрузці, да, днем він не сильно загружений був, а утром і вечором постійно загружений був. Якщо їхати на роботу, то треба три пересадки робити. Тобто доїхати до КСК, потім ще кудись, потім якщо назад їхати, то взагалі там, окольними путями треба добиратися. Ну, тобто зараз зовсім незручно навіть, дуже незручно. А це кінцева зупинка 29-го маршруту в Старій Подусівці. Сюди знайти перевізника не можуть 2 роки. На 29-й так хорошо було. І на роботу, он, і син туди їздив, назад сів, а зараз треба з пересадками. Так що я вважаю, щоб його повернули, це добре. Ми з Яськова їдемо, 2 пересадки робимо. Нам було зручно. На ці і ще 2 міські автобусні маршрути 22 грудня мали провести конкурс по визначенню перевізників. А саме на 14-й маршрут – вокзал Яцево, 22-А – вулиця Захисників України, дачі село Рівнопілля, 29-й – ЗАЗ Стара Подусівка і 36-й, що з'єднував Жавинку з епіцентром. Сьогодні конкурс скасували через відсутність учасників. 7 грудня закінчився термін подачі документів о 12-й годині і… Ми витримали всі процедури, але, на жаль, ніхто документи не приніс. Всі 4 маршрути – 29, 22А, 36 і 14 – обслуговувало дочірнє підприємство «Пас-сервіс». Від них перевізник відмовлявся поступово від останнього 14-го місяць тому. Причину відмови від маршрутів пояснює директор підприємства Сергій Леоненко. Це були наші маршрути, працювали ми на них приблизно десь років 10, потім… В связи с вот этим всем подорожанием, составляющих перевозок, значит, эти маршруты стали нерентабельные. Поэтому мы так просчитали все и определили, что должны от них отказаться. Потому что прибыли нету никакой, одни только расходы идут на них. Конкурс на 14-й маршрут оголошували вперше. І його, ймовірно, повторюватимуть. На деякі маршрути, на 36-й, на 29-й, вже треба думати, бо декілька конкурсів пройшло і не відбулись. Можливо, будуть якісь зміни, але це рішення буде приймати транспортна рада. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів.